В Миколаєві на розі вулиць Чкалова та Мала Морська. 5 червня працівники Миколаївводоканалу проводили ремонтні роботи водомережі, на якій сталася аварія. Без води або з постачанням з низьким тиском залишається частина абонентів Заводського і Центрального районів. Для виконання робіт були задіяні дві бригади підприємства – трактори, екскаватори, насоси. Також залучені інші підприємства, зокрема «Миколаївелектротранс» і «Миколаївобленерго». Роботи планують виконати до вечора 6 червня, розповів майстер водопровідної мережі комунального підприємства Миколаївводоканалу Олександр Костогриз. Сьогодні зранку став маленький тиск. До цього було два дні назад, в п'ятницю, теж не було води. Гаряча вода зараз є, але напор такий слабкуватий трошки. Вчора ввечері трапилася аварія на водогоні 1000 міліметрів. Залізобетонна труба. Багато років вже її не витримала натиску. Ми вчора перекрили її, тому дуже багато абонентів залишилось без води. Зараз проводяться ремонтні роботи. Якщо підуть мікротрещини, то прийдеться розкопувати ще далі і міняти всю трубу. Опору прийшлося демонтувати, тому що вона знаходиться біля водогону, і з-за цього вона при розкопках може впасти. В зв'язку з тим, більше куди нікуди більше зацепитися нам, розтяжку ми закріпили на дерево, це допускається нашими нормативними документами, временно. Після выполнение всех аварийно-восстановительных работ, опора будет восстановлена и сеть будет переведена на новую опору.